Шановна пані прем'єр-міністре, шановна делегація, шановні пані та панове, шановні журналісти. Я радий вітати сьогодні у Києві пані Магдалену Андерсен, главу уряду Королівства Швеція. Це ваш перший візит, пані прем'єр-міністр, в Київ, в нашу столицю. І одразу дуже символічний, і одразу, я вважаю, дуже результативний. Сьогодні ми погодили з пані прем'єр-міністром спільну заяву. Це перший такий відповідний документ в історії двосторонніх відносин між нашими країнами. У спільній заяві зафіксовані ключові питання для обох наших держав. Це стосується, зокрема, оборонної співпраці, галузевого співробітництва в сферах атомної енергетики, енергоефективності, фінансової підтримки для України. Я дуже вдячний Швеції за підтримку нашого курсу на повноправне приєднання в майбутньому до Європейського Союзу. Окрім оборонних, економічних, енергетичних питань, ми обговорили і питань щодо розробки посилених санкцій проти Російської Федерації за ту війну, яку Росія розв'язала на нашій мирній землі. Під час переговорів я поінформував пані Андерсен про ситуацію на передовій, про наявні загрози, дуже детально, про те, що нам вже вдалося на цьому шляху, важливому, життєвому для нас шляху звільнення нашої території від російських військових. Дякую за готовність підтримувати Україну і надалі дякую за цю допомогу. Звичайно, хочу привітати Швецію і особисто пані прем'єр-міністра з історичним рішенням Мадридського саміту НАТО про вступ Швеції до Альянсу за прискореною процедурою. Україна взяла до відома це рішення і таку процедуру. Ми підтримуємо ваш вибір колективних гарантій безпеки. Я можу відзначити, що це рішення суттєво розширить простір безпеки в Європі. Пані Андерсен відвідала сьогодні райони Київської області. Також за це дуже вдячний вам, пані прем'єр-міністр, які були зруйновані російськими окупантами. Ви бачили особисто зло, якого масштабу принесла нам Росія, якого масштабу прийшло воно на нашу землю. Ми разом з іншими цивілізованими учасниками міжнародної спільноти маємо зробити все необхідне, щоб притягнути до відповідальності усіх російських воєнних злочинців. Предметно обговорили відбудову України. Швеція, я вірю, приєднається до нас в цій роботі. Особливо я хотів би відзначити досвід Швеції в галузі енергозбереження, енергоефективності у реалізації екологічного порядку денного. Зокрема, це стосується питання переробки відходів. Я запросив Швецію долучитися до побудови таких нових сучасних заводів в Україні. Підготовка відповідних документів має невідкладно розпочатися на рівні наших урядів. Будемо чекати на підтримку з боку Швеції цієї пропозиції. Особливо хочу подякувати Швеції за гуманітарну підтримку для нашої держави і для наших людей. І 40 тисяч українських громадян, вони знаходяться в Швеції, і Швеція підтримує їх. Я дуже дякую вам за особисту підтримку. Ми будемо пам'ятати вашу щиру увагу для громадян України у цей важкий час, час російської війни. Дуже дякую вам за переговори. Слава Україні! Дякую, пане президенте. Дякую за те, що мене запросили до Києва, що виступаєте гостинним господарем. Ми цими місяцями говорили багато разів телефоном. І я також відвідала декілька відеоконференцій, але мені важливо приїхати особисто показати шведську підтримку і солідарність щодо України. Я вас вітаю з вашим лідерством, надзвичайними зусиллями українського народу за такої лихої години. Ви боронитеся проти загрози, ви бороните свою країну, але також наші спільні європейські цінності, європейську безпеку, лад і правила міжнародного ладу.
раду. Я сьогодні також привезла вам особливий подарунок. Я передала вам копію із Національного архіву Швеції. Це лист, писаний 1711 року, 18 століття початок. Це король Карл XII у Бендерах написав свій розказ з приводу Пилипа Орлика. Він там дає настанови константинопольському послові шведському, щоб він визнав Запорозьку Січ як незалежну державу, суб'єкта міжнародного права, щоб не було утисків від московського царя. І я думаю, що це дуже добре вкладається в теперішній політичний контекст. Уже при початку 18 століття наш король шведський тоді був вражений козаччиною, козацькою демократією. Минуло 300 років, і ми бачимо, що один із наших найуспішніших проєктів в Україні – це муніципальний самоврядування і також демократичні низові процеси в Україні. Я сьогодні бачила випадково під час відвідання деякі приклади цього. Це був мікроавтобус, мобільний центр муніципальних послуг для так можу показати. Це мобільний центр надання послуг. Але ми хочемо показати принагідно копію листа. Це символічний такий момент. Дуже добре, але мені здається, що цей документ має величезне значення для теперішності нашої. І ваша команда мені показала оце. Тут українською мовою написано, але я хочу прочитати, це важлива річ. Тільки фрагмент, я думаю, що це дійсно важливий сигнал і символ. Тільки фрагмент того перекладу документу, який там написано. Значить, щоб якнайшвидше втілити в життя статтю про волю України та всіх козаків, що всій Україні і війську Запорізькому при нинішньому полководцю Пилипу Орлику повернути давню свободу, володіння своєю землею та її колишні кордони, щоб відтепер цей народ став незалежною державою і більш ніколи не підлягав покорі чи захисту царя. Thank you so much. Так, це чудовий символ. І як я вже сказала, була сьогодні, я відвідувала Київщину. Сьогодні вранці я бачила там, де на місці домівок людських, тепер вирви. Ми бачимо розбиті будівлі, інфраструктури, ми бачимо місце жахливих злочинів, що там скоїлися. Це грубе, брутальне зло. Європейці не думали, що це вийде з нашої тяжкої темної історії, знову покаже свою пику, таке зло, огидну пику. Ну, я засуджую російську агресію, звісно, вбивство невинних цивільних, багатьох дітей між ними, і я засуджую руїну чудової України. Росія націляється на сільськогосподарську галузь, і це підриває українську продовольчу безпеку і глобальну разом з тим. Відповідальність за цю кризу лягає тільки на Росію, виключно на Росію. Російська агресія проти України має скінчитися. Росії не слід дозволяти щось здобувати через зламання наших основоположних засад і міжнародного права. І ми маємо завершити цю війну, підтримуючи Україну дедалі то все більше тиснучи на Росію дальшими санкціями. І наші зусилля мають тривати скільки потрібно. Але ми всі знаємо, що є один дуже легкий спосіб закінчити цю війну. Росія має зупинитися і піти додому.
Швеція дуже активно приєднується до різних починів, щоб спричинитися до відповідальності за злочини. Міжнародний кримінальний суд ООН, ми підтримуємо їхні зусилля. Я пишаюся тим, що ми партнер України від самої початку відновлення незалежності. Від 24 лютого Швеція стала ще ближче до України політично, гуманітарно, також фінансово підтримуючи цю Україну. І через великі внески з зброєю. Кілька днів тому ми ухвалили додаткову підтримку оборону від 2400 мільйонів євро. Ми надали 250 на це обладнання, вартість обладнання, це те, що ми надали від 24 лютого. Кілька тільки днів минуло від історичної постанови кандидатства України до членства в ЄС. Ми підтримуємо цей прорив і вітаємо Україну з її перемогою. Ми підтримували ваші реформи віддавна, на цій дорозі далі підтримуємо для того, щоб ви осягнули своїх цілів. І ми вражено бачимо, як українські реформи тривають навіть такої плохої доби, навіть нещодавно ратифікація Стамбульської конвенції в парламенті. Ви виконуєте ці реформи, незважаючи на те, що триває російська агресія в Україні. Я хочу на сам кінець сказати ось що. Я сьогодні бачила, пане президенте, не тільки руїну спричинену від Росії, але й мужність українського народу під вашим проводом. І я знаю, що те, що Росія зруйнувала, Україна відбудує, конче відбудує. І ви будете в цьому не самі. Разом із рештою європейської родини ми візьмемо жваву участь у відбудовчих заходах, у відбудові вашої чудової країни. І я сподіваюся побачити Україну відновлену, відбудовану членом Європейського Союзу. Слава Україні! Надія Юрченко, «Укрінформ». Запитання до пана президента Зеленського. В південних областях України вже розпочалися жнива нового врожаю. Водночас питання розблокування українського експорту ще не вирішено. Ми чуємо різні ідеї. В Туреччині створено операційний центр, який буде цим займатися. Британія пропонує літаки для гарантування безпеки зеленого коридору, якщо про нього буде домовлено. Питання, чи є наразі реалістичний якийсь варіант робочий, щоб це питання було вирішено, і наскільки активно цим питанням наразі займається ООН? Дякую. Дякую. Реалізація цього проєкту буде місією непростою, але точно можливою. В цьому зацікавлені ми як експортери, в цьому зацікавлені ми, щоб наша фермери продовжили працювати і для наступного року, для наступного врожаю. Для цього ми потрібно, щоб ми експортували все це зерно, ячмінь, пшеницю, кукурудзу тощо. Ви знаєте, 22 мільйони зараз заблоковані. Ми сьогодні детально провели з прем'єр-міністром Швеції. Ще ми очікуємо біля 60 мільйонів тонн восени. Там буде дійсно зовсім складна ситуація. Паралельно з цим, я просто хочу, щоб ви все знали, що ми робимо. Паралельно з цим ми працюємо на дипломатичному рівні, щоб те зерно, яке вкрала Росія, є вже вона в окупованих портах. Вона це зробила і вона відправила кораблі в ті чи інші держави. Ми працювали над тим, щоб цивілізовані держави не забували, що вони цивілізовані і не приймали це зерно. Тобто різні кроки, які ми робимо. Окрім цього, ми працюємо з Організацією Об'єднаних Націй. Прямо працюємо напряму з паном Гутєрешем, генеральним секретарем. Дійсно, ми зараз ведемо перемовини з турецькою стороною і з Організацією Об'єднаних Націй. Наші представники, які відповідальні саме за безпеку виходу з наших портів зерна. Але дуже важливий момент, щоб хтось гарантував безпеку кораблям тих чи інших держав, окрім Росії, яким ми не довіряємо. Тому безпеку кораблям тих чи інших держав, які будуть приходити до нас для завантаження
тієї чи іншої харчової продукції. Саме про це зараз йдеться мова в Туреччині. Лідерську позицію, ви сказали, яке місце займає Організація Об'єднаних Націй, зараз вони займають питання, не модерацію займаються, а займають лідерську позицію. Вони, нам всім здається, готові очолити цей процес. З нашого боку, українська держава не витрачає час, і ми працюємо над різними шляхами, як залізничними, так і річковими шляхами щодо експорту нашого зерна. І ми збільшуємо, щоденно збільшуємо цей експорт. Це не просто складні умови, так само, як і уряд потрішки виконує завдання щодо наповнення енергоносіями нашої держави. Складно також, ви знаєте всі причини, окрім розбомблених наших нафтопереробних потужностей. Окрім цього, ви знаєте, що Росія стріляє по будь-яких шляхах, включаючи залізну дорогу, включаючи мости, будь-які мостові переходи тощо, щоб ми не отримували з вами ні дизель, ні бензин. Тим не менше, я вважаю, потрошки ми виходимо з цієї енергетичної кризи і наповнення ринку потрошки відбувається. Це те саме, таку кризу, як вони робили газову, енергетичну, і зараз роблять, те саме вони роблять із блокуванням експорту зерна. Ну, зараз вже всі лідери потрохи, навіть ті, які в далеких державах знаходяться від нашої території, і на свої очі зараз бачать, що відбувається. Саме для цього вони сюди приїжджають, саме для цього ми проводимо з ними зустрічі. Дякую. Я хотів би звернути питання до пані прем'єр-міністра. Ви вже сказали за важливість далі тиснути на Росію стосовно до санкцій Європейського Союзу, цієї політики. Я хочу запитати, чи є змога узгодити 7-й пакет перед літніми вакаціями, щоб було цілковите газове ембарго, наприклад, у цьому пакеті 7-му. Дякую. Санкційні пакети, що ми вже мали від Європейського Союзу, і дуже багато країн приєдналися до них, США, Велика Британія, Канада і інші приєдналися до цих санкцій, оцих пакетів. Це нечувано потужні пакети, принаймні ми в Європейському Союзі такого не мали. Це безпрецедентна річ, я пишаюся цими постановами Швеції, як країна, ми готові далі ухвалювати пакети, хай буде природній газ, буде ембарго, але ми в Швеції не залежимо цілковито від природнього газу з Росії. Інші країни мають інші обставини, я це цілковито розумію, але ми готові ухвалювати далі санкції. Чи можна це зробити перед літніми вакаціями? Ну, мені здається, що є різні думки в Європейському Союзі з цього приводу, чи треба так чинити, чи, може, треба ще дожидати, але важлива річ, що ми реалізуємо ці санкції, цілковито реалізуємо. Немає лазівок, немає змоги обходу цих санкцій. Ми маємо це все реалізувати спільно, одностайно по всьому Європейському Союзі. Це дуже важливо, наша праця, ось у чому річ. Питання до пані прем'єр-міністра. Я найперше, Швеція вже однією ногою в НАТО. Що, яка буде далі політика в Стокгольмі? Чи лобіюватимете ви членство для України, членство в НАТО? Чи це не те питання, що стоїть на порядку денному в НАТО? І друге, я не можу сказати, що у вас чудова вишиванка, українська вона вишиванка. Скажіть, що це за одяг на вас? Сподіваюся, що завтра ми в Швеції зможемо стати членами НАТО якомога швидше, ми хотіли б це зробити. Але коли ми станемо, ми зразу будемо підтримувати прочинені двері для України в НАТО.
І ця чудова вишиванка, це дружина колишнього посла Швеції в Україні, вона мене позичила на це подоріжжя. Отже, так, жінка колишнього посла Швеції в Україні. Мені подобається вишивка, чудово виглядає, мені здається, і дуже зручний одяг. І сьогодні якраз нагода одягнути.